благословляються і свячуються хворобу ці благодаті Пресвятого Духа, укроплення води цією свяченою во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і свячуються хвороби ці благодаті Пресвятого Духа, укроплення води цією свяченою во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і свячуються хвороби ці благодаті Пресвятого Духа, укроплення води цією свяченою во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чесніший керуви, славніший цари. Бог наш молитвами причисти своєї матері, преподобних голосних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і Ваша Екселенція, високодостойний владико Іване, щиро вдячні, що завітали до нас сьогодні і помолилися з нами. Раніше в нашому храмі високого жертву Господа Ісуса відправили гарні молитви і освятили нам всі ті круги. Дякую, Отче Андрію, за те, що завітали до нас. Дуже раді вашій присутності тут. Тішимося, що владика Іван приїхав і молився з нами. Тішимося і просимо сьогодні благословення для владики Івана, щоб те архієрейське його служіння, яке почалося ще кілька місяців, 15 місяців, більше року тому лише, довго і довго приносив владика Іван свою безкровну жертву Господу Богу і тішив своєю присутністю парафіян різних парафій в нашій митрополії. Тішимося, що маємо гарних єпископів, тішимося, що маємо гарного митрополита Стефана, тішимося, що в нашій митрополії гарні, чудові священники і багато вірних, а особливо тут нас території, велика гарна наша громада. Я щиро дякую нашим гостям з Нью-Йорку, які завітали сьогодні до вас, до нас. Я дякую апостольству молитви, що зголосилися і присвятили своє життя для Бога, для тих молитов, адже ж не так просто і молитися годину і дві підряд, часом у першу п'ятницю місяця чи в суботу. Я щиро дякую всім вам, а головно вам, дорогий владико, за ваше благословення, за вашу присутність, за ваші молитви за нас. Хай Господь Бог вам подасть здоров'я міцного, подасть тих дарів Святого Духа, щоб ви могли завжди і дуже довго провадити на цьому світі тої паствою, яку Господь вам повірив. Бажаємо вам, владико, всього найкращого, а головно здоров'я і многоя, і благая від вам. Сотвори, Господи, многая и благая Lord.
залу, де ми разом з владикою проведемо той святковий наш обід. Буде і концерт, але після обіду, десь за 2 години після початку обіду, так це перший день обід, а після будуть подавати бульйон, тоді почнеться концерт. Щиро вдячний, запрошую всіх вас всіх разом до нашого залу, запрошую до нашого владики і отця Андрія. Як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи. Христе Боже, благослови і любов і життя Слугам Твоїм, а Ти святийся завжди і на повсякчас, і на віки вічні. Во ім'я Отця і Сина Святого Духова, во ім'я Отця і Сина Святого Духова, во ім'я Отця і Сина Святого Духова. Хто коротенько буде, прошу ласкаво підійти першого, хто є в апостольській молитві. Лідія Яцик, прошу сюди. Пані Лідія. Світлана Чопик. Світлана Чопик. Готується Галина Гамка. Галина Гамка. Прошу, пані Галина. Зоя Войчук наступна. Пані Зоя. Наступна Анна Іванищук. Наступна Мирослава Галужна. Пані Мирослава Галужна. Прошу ласкаво. Готується Марія Відзінська. Відзінська. Після пані Мирослава. Пані Дзідзінська. Пані Дар'я Лашер. Пані Марія. Пані Дар'я. Наступна Ярослава Терещук. Леся Кіндрадишин готується, прошу. Анна Князевич. Готується Анна Князевич. Леся Кіндрадишин. Анна Князевич. І Богдан Гамків. Богдан Гамків. Як нема Богдана, пані Галю. Пані Галю, для Богдана візьмуть подарунок. Чоловік. Один мужчина, то так як голова тої спільноти, правда? Отже, щиро вдячний. Хай Бог благословить і допомагає у вашій молитовній праці. Смачного, прошу ласкаво гостей. Гості, сьогодні всі ми зібралися, щоб гідно привітати вас, дорогий наш владико, та запевнити вам нашу всесторонню поміч, пошану, наші молитви і нашу повну співпрацю в цій вашій нелегкій праці для добра нашої парафії, для цілої нашої митрополії і нашої громади. Вже проминуло більше як 30 років, як ви, преосвященний владико, працювали священником молоденьким. Майже 1 рік тут, у нашій парафії, що була на початковій стадії свого росту. Ми віримо, що Всевишній Господь вислухає наші молитви і буде допомагати вам, владико, спільно з вірними працювати для слави Божої і слави нашої Української католицької церкви на многі і благі літа. Щасти вам, Боже, у всьому. Дякую.
учасників концерту прошу підійти до сцени. Люди спастися. Милим Господи до Тебе, нехай ім'я Твоє святиться. Михайло Вербицький, хваліти Господа. Виконує квартет у складі Наталя Терещук, Ірина Гамків, Ігор Геляк, Роман Кучарський, керівник. Землю золотом, як і було сотні літ назад, а вона йому сміється молодо і квітує, як весняний сад. Музика Володимира Матюка, слова Маркіяна Шашкевича, Веснівка в цьому Житомирі.